В'ячеслав Шевченко – інженер з релейного захисту в Миколаївобленерго. Окрім роботи, каже, має ще одну важливу місію – донорство. З роботою іноді важко, бо я працюю не тільки по місту, а й по області. А коли комусь терміново потрібно здати кров чи компоненти, треба і мені підготуватись, і якісь документи, і заяву написати. Згадує свою першу невдалу донацію, на яку мав йти з друзями. Але коли ми заголосились, той захворів, того якісь проблеми, той щось там погано себе почував, той втомився. По того до станції, ну, переїзної станції, пішов тільки я. Але тоді, говорить, підійшов ще один донор. І коли в нього починають брати аналіз, йому запаморочення, він падає на стіл з пробірками. Своїм тілом зносив всі пробірки, все розгублені, поки його піднімали, за мене забули, бо я там десь в кутку був, на кушетці, і в мене загусла кров. Через 3 роки В'ячеслав знову спробував задонатити кров. Цього разу обійшлося без ексцесів, і чоловік продовжив справу. У мене це 58-ма донація. Донації були цільної крові, плазми і тромбоцитів. Я вважаю, що це корисно як для ментального здоров'я, це піднімає настрій, це розуміння того, що ти комусь допоміг. Чоловік каже, перед процедурою головне – добре виспатися і не забувати про дієту. Наприклад, вчора жінка хотіла, почала вже готувати вечерю. При тому я зробила, як ти любиш, підсмажила печінку, зараз вип'ємо ще кави. Я взяла тістечка, але я кажу, а ні, так як донація, доведеться зачекати на донації. Я не вживаю ні солодке при донації, не смажене. У В'ячеслава є нагороди. Зокрема, грамота почесного донора від Donor.ua та відзнака за заслуги перед Миколаївщиною 2-го ступеня. Останню отримав 2 роки тому. Цю нагороду було приурочено до Дня Незалежності України, до її 30-річчя. Отримав несподівано, я був за містом, в командировці, телефон задзвонив, кажуть, потрібні дані, представляються, зв'язок пропадає, не розумію, що відбувається, хто дзвонить. Він один з перших, хто зареєструвався на платформі Donor.ua, почав регулярно здавати кров, і зараз він буде представляти Миколаївщину на фотовиставці, яка буде їздити всією Україною і пропагувати донорство в рамках проєкту «Розквітай». В'ячеслав планує й надалі ділитися кров'ю. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.